Доброго дня, мене звати Сніжана і я з України. Мені 24 роки і я художник-самоучка. Малюю я акварелю та акрилом, але акварелю малюю більш детальніше, тому що цей матеріал мені більш до душі. Звичайно, художником таким я не можу ще поки себе назвати, тому що мені здається, до цього потрібно прийти своєю майстерністю, своїми уроками і також своєю легкістю до того, що ти робиш. Обожнюю малювати тварин. Мені здається, це прям моє-моє. І в даний час на конкурсну роботу я намалювала роботу на А4. Ось таку. Звичайно, на відео погано видно, а на фото ви побачите більш детальніше. Чому прийшла на цей конкурс? Хочу, щоб про мене дізнались. Хочу творити.